Не, не, не! Пошу! Минулого вікенду в Івано-Франківську відбулась унікальна подія. Близько 7 десятків тайквондистів з 11 областей України з'їхались на тренувальний збір Томаша Баради. Зараз він очолює збірну Словенії з тайквондо, а також є багаторазовим чемпіоном світу та Європи. На своїх тренуваннях велику увагу звертає на дрібні помилки у техніці, адже саме вони можуть призвести до поразки. Україна має добру історію та хороших бійців. Сьогодні я побачив деякі помилки у техніці, але навіть попри них вона все одно на високому рівні. Якщо ці недоліки коригувати, то разом із їхньою силою та бойовим духом вони можуть стати найкращими у світі. Томаш Барада приїхав на особисте запрошення Олега Солов'я. Тренер збірної України каже, запросив для обміну досвіду, а також йому подобається підхід словенця до спортсменів. Він підтримує своїх вихованців навіть у разі поразки. Він дуже сильний тактик. І це в першу чергу, що ми хотіли, це тактику. Як він виграє, як він настраює на поєдинок. І взагалі дуже цікава методика тренувань, як він розподіляє тренування по фізичній підготовці. Дуже багато нюансів, дуже багато. Ну, в першу чергу, це тактика. У семінарі брали участь як новачки, так і володарі чорних поясів. Сергій Денищук тренує вже декілька років. Повчитись нового прийшов разом із своїми вихованцями. Побачив ті нюанси, на які я не звертав увагу, зараз мені на них вказали. Я їх сам побачив, побачив мої спортсмени, які зі мною прийшли на семінар. Будемо направляти це на тренуваннях, будуть допомагати вони мені розказувати, ну і буду сам працювати. Олена Оленіч тайквондо займається 10 років. На тренувальний семінар приїхала з Києва, адже хотіла зустрітись з людиною-легендою. Дійсно, майстер своєї справи. Видно, що професіонал, спеціаліст, тому дуже багато досвіду, набираємо знань, якомога більше. Тому я вважаю, що треба побільше влаштовувати таких семінарів. Івано-Франківець Іван Грищук – член збірної України. Спортсмен каже, що отримані знання буде використовувати у своїх тренуваннях. Дуже різні тренування. Порівняно з нашими, це дуже, дуже велика різниця. Тому що своя нація, там він показує своє те, що вони роблять, і те, що ми робимо, дуже відрізняється. Насамперед, вправи були незвичні дуже. Коли ми зустрічаємося з такими вправами перший раз. Зараз збірна України з тайквондо готується до чемпіонату Європи, що проходитиме у травні.